Лазурне море, золотий пісок та all-inclusive. Так уже впродовж багатьох років відпочиває Оксана. Причина, чому дівчина віддає перевагу заморському відпочинку, банальна. Каже, рівень обслуговування там значно вищий. Там море, пляжі набагато частіше, ніж в Україні. Я не говорю, що український відпочинок поганий чи нецікавий, проте за таку ж саму суму ми можемо з'їздити за кордон, познайомитись з новою культурою, побачити нові пейзажі, все нове. І сервіс все-таки набагато кращий. Директор одного з туристичних агентств міста Анна Бікус каже, з кожним роком рівняни все частіше почали їздити за кордон. Незмінними фаворитами пляжного релаксу нині залишається Єгипет та Туреччина. Однак справжнім відкриттям цьогоріч стала Болгарія. Вона дійсно є на порядок якіснішою, дешевшою, і за мого досвіду туристи обирають, не вагаючись, таку нову досить країну в новому амплуа, тому що вона дійсно якісно змінилася, і наразі вона радує туристів цінами, погодою і якістю відпочинку. Однак закордонний all-inclusive багатьом рівнянам просто не по кишені. Тому більшість містян зазвичай віддає перевагу більш бюджетному – українському відпочинку. Першість у рейтингу популярності посів Крим. Однак йому у спину дихають Карпати. Просто з задоволенням обирають літній відпочинок в Карпат. Наразі Карпати пропонують своїм туристам більш таку злагоджену програму, тобто вже розроблені певні маршрути походів. Якому відпочинку надають перевагу рівняни, ми також вирішили поцікавитися і у них самих. Закордонному. А чому саме закордонному? Через те, що, по-перше, сервіс, по-друге, ціни, ну, і взагалі, ну, цікавіше там, ще у нас. Ну, у нас нема хорошої відпочинку в Україні. Тільки один Буковелі. Можна на Україні відпочити добре, а можна і за кордоном. Вітчизняному. А чому? А нас лучше. Оксамитовий сезон нині в розпалі. Однак що обрати? Мальовничі краєвиди рідної землі чи закордонний all-inclusive – вибір кожного особисто. Проте слід пам'ятати, відпочинок насамперед повинен бути безпечним. Отож, бережіть себе. Юлія Бублей, Леонід Сипатий, випуск новин.